цій порі я вам розказую про надзвичайні та екстрені події, які трапилися за останні декілька днів на території Рівного та Рівненської області. Мене звати Катерина Ярова. Пенсіонерка під впливом оковитої до смерті забила свою сусідку. Відомо, що покійна прийшла напередодні допомогти на городі. Натомість розплатилася власним життям. Загиблі було 53 роки. Жінка прийшла до старшої сусідки на 20 років допомогти на городі. Після праці пенсіонерки сіли за чаркою, а вже за якийсь час тут працювали правоохоронці. Свою гостю господиня зарубала до смерті. Напередодні 8 травня Олена покликала свою сусідку для того, щоб вона допомогла їй посадити городину. Після того вони споживали алкогольні напої, під час чого в них виник словесний конфлікт, який невдовзі переріс в бійку. Як розповіли у міліції, аби поквитатися зі своєю помічницею, 72-річна Олена скористалася сокирою. На тілі покійної експерти виявили численні рубані рани. Наразі відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Жінці загрожує до 15 років позбавлення волі. А в Городському районі чоловік загинув, коли працював у саду. Відомо, що загиблий користувався електроподовжувачем під час поливання спеціальним обладнанням. Очевидно, як пояснили в ОВС, вода потрапила на провід, куди бідолаха випадково наступив. Чоловіку було 54 роки. Усі обставини трагедії ще з'ясовуються. З лікарні до міліції надійшло повідомлення про те, що під час поливу саду чоловік отримав важке ураження струму, внаслідок чого помер. На День перемоги 9 травня у жахливій аварії у Рокитнівському районі загинула молода жінка. Її авто перекинулося та понівечилось, а сама жінка-кермувальник вилетіла через заднє скло. Смерть наступила миттєво. Тепер слідчі з'ясовують, що стало причиною ДТП із летальним фіналом. А усього за останні 4 доби в області сталося 5 дорожньо-транспортних аварій. Жінці-водію було 29 років. Біля села Остки Рокитнівського району її авто ВАЗ влетіло у перешкоду, після чого перекинулося. За попередньою інформацією, 29-річна Людмила, яка керувала автомобілем ВАЗ-2107, не вибрала безпечної швидкості руху, не врахувала дорожню обстановку, в результаті чого допустила наїзд на придорожнє дерево з подальшим перекиданням транспортного засобу. Смерть водія наступила миттєво. Відомо, у салоні авто пасажирів більше не було. Подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ведеться слідство. Інша автопригода трапилася у селі Ситне Радивилівського району. Там водій іноземець на швидкості врізався з мопедом. Кермувальник автомобіля Нісан Прем'єра, громадянин Республіки Білорусь, 25-річний Дмитро, лишився неушкоджений. А от 45-річний мопедист тепер на лікарняному ліжку. УДІ припускають, водій автомобіля, виконуючи маневр обгону, виїхав на смугу зустрічного руху, де влетів у двохколісний транспортний засіб. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди водій мопеда отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості, з якими на даний час знаходиться в Радивилівській центральній районній лікарні. У Рівному через підгорання їжі мало не згоріла квартира. Натомість власник житла у той час просто задрімав. Пильні сусіди врятували бідолаху від трагічної смерті. Подія трапилася у багатоповерхівці по вулиці Волинської дивізії 15. Пильні сусіди повідомили вогнеборців про надзвичайну ситуацію в одній із квартир на 4-му поверсі. Уже на місці пригоди свідки розповіли рятувальникам. У квартирі знаходилася людина. Допомогою спецобладнання рятувальники швидко відчинили вхідні двері, проникли у квартиру, у задимленій кухні на підлозі працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій виявили чоловіка, а поруч на увімкненій газовій плиті стояла закопчена сковорідка. Спершу рятувальники перекрили газ, а самого потерпілого господаря вивели на свіже повітря та надали долікарську допомогу. Як з'ясувалося, пізніше господар, чекаючи приготування їжі, залишив на увімкненій газовій плиті сковорідку, а сам заснув.
У Рівному ледь не знеслися у повітря три житлові будинки. Надзвичайна ситуація трапилася цими вихідними на вулиці Дубенській. Спершу загорілася господарча будівля. Вогонь набирав шалених обертів. За лічені хвилини пожежа могла набути великих масштабів. Аби ліквідувати займання у найкоротший термін, на місце пожежі прибули дві автоцистерни. По вулиці Дубенській у приватному господарстві горіла дерев'яна господарча будівля. У службі з надзвичайних ситуацій пояснили, працювати вогнеборцям довелося максимально швидко, адже вогонь під впливом вітру міг перекинутися на три житлові будинки. Одна група вогнеборців подала вогнегасючі засоби на гасіння безпосередньо господарчої будівлі, інша – на захист оселі громадян. Приблизно за півгодини пожежу вдалося локалізувати, не допустити розповсюдження вогню на помешкання громадян. Що спровокувало займання, тепер з'ясовують фахівці. На щастя, ніхто не постраждав. Ну а далі коротка статистична інформація. За останні 4 доби до чергових частин міських та районних відділів міліції надійшло 790 повідомлень, 190 з яких кваліфіковано як кримінальні правопорушення. На дорогах області зареєстровано 3 ДТП, де травмувалося 3 людини. Незаконне заволодіння транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушували правила дорожнього руху 440 разів, а 57 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області за останні 4 доби в області 24 рази фіксувала пожежі. 7 разів надзвичайники надавали допомогу населенню. Сталося 8 нещасних випадків. І на сьогодні у мене все. Більше інформації завжди на офіційному сайті телеканалу «Сфера», де розміщені і усі наші контакти. Вам бажаємо вдалого та спокійного початку робочого тижня. До зустрічі в ефірі!